Цього тижня міністр цифрової трансформації Михайло Фьодоров та голова Асоціації міст України Віталій Кличко підписали меморандум про співпрацю. В документі йдеться про діджиталізацію громад у напрямку оцифровування даних і надання адмінпослуг в електронній формі. Нам дуже важливо, щоб була підтримка в регіонах, на містах, громадах, враховуючи, що ми рухаємося шляхом децентралізації, що влада переходить на місця. Нам дуже важливо, щоб була підтримка, були команди з цифрової трансформації. Коли ми приймаємо тут рішення, потрібно, щоб в регіонах були заступники цифрової трансформації міських голів, які впроваджують ці рішення. До речі, напередодні в Одеській ОДА вже затвердили програму цифрової трансформації регіону. Таких самих кроків Мінцифри тепер чекає і від інших областей. Всього декілька місяців працює заступник голови ОДА з цифрової трансформації, і ми, наприклад, 70 сільських бібліотек підключили до, зробили з них освітні хаби, в яких можна отримати цифрову грамотність, якщо людина не вміє користуватися. Для того, щоб отримати цифрові послуги, треба розуміти, як користуватись. І ми спільно з ОДА працюємо в цьому напрямку. Одним із лідерів цифровізації є столиця, яка розпочала цей шлях 6 років тому з бюджетної сфери. Не таємниця, що кожен звинувачує владу в ефективному використанні бюджету, розкрадання бюджету. Для того, щоб цього не було, і в минулі роки ніхто не може звинуватити, що бюджет розкрадають. Будь ласка, у нас бюджет абсолютно відкритий. Всі надходження і витрати з бюджету відкриті. Діджиталізація – це і про сучасні технології в містах, так звані смарт-рішення. Місцеві рішення, які полегшують життя людей. Наприклад, цифровізація зупинок, коли ви бачите, коли під'їжджає там автобус, або, наприклад, там петиції місцеві, або голосування за бюджет місцевий. Дуже багато міст почали цифровізацію активно. Ми бачимо і Львів, і Харків, і Дрогобич, наприклад, із невеликих міст. І ми бачимо Дніпро, Запоріжжя, Одеса. Тобто, ну, цифровізація – це ідея, яка об'єднує громади. Нагадаємо, з 1 вересня 2021-го державні органи влади в Україні не зможуть вимагати паперові документи, якщо людина матиме їх у смартфоні. У планах Мінцифри також перевести всі публічні держпослуги в онлайн до 2024 року. Це не лише зекономить час, а й заощадить кошти. Мішель Арманд, Богдан Красавцев, Андрій Ярковой, 7 канал.